До студії «Нового дня» завітав організатор 5-годинного марафону на біговій доріжці Сергій Ян. Вітаємо вас. Здравствуйте. Тож, розкажіть, будь ласка, про ваш 5-годинний марафон, коли він буде проходити? В першу чергу хочу поблагодарити вас за те, що пригласили мене в студію. Опять. Да, це буде мій другий забіг «Веган Ран». Так как я делал летом 5-часовой забег по 380 метров, сейчас я поменял немножко формат, и это будет 5-часовой забег на беговой дорожке. Вот. Почему так? Прошлой зимой я пошел в зал, попробовал пробежаться на беговой дорожке перед занятиями, у меня это получилось 15 минут. Вот. В этом году я на прошлой неделе шел с очередной пробежки, увидел Джим Стайл и решил позвонить Максиму Привди и реализовать все-таки свое желание пробежаться на беговой дорожке только уже в формате 5 часов. Вот. Как это выйдет, посмотрим. Моя команда Run2Go уже вся готова поддержать меня, придут, пробегут вместе со мной какое-то определенное время. Вот. Что касается моего питания, это будет только, соответственно, фрукты и овощи. Ну, это, скорее всего, будут бананы и апельсины, так как я сыроед. И показываю этим, что, в принципе, на данном виде питания можно быть вполне спортивным человеком, то есть показывать какие-то интересные результаты. Я думаю, наших телеглядачів, прослухавши вас, з'явилось питання, чи відрізняється біг просто на якійсь дистанції від бігу на біговій доріжці і чим? Да, он очень сильно отличается. Это чувствуется и физически на ноги, и очень сильно ощущается ментально, как-то в голове, да, что происходит. Потому что это вы, у вас картинка не меняется, вы стоите на одном месте постоянно и постоянно бежите как бы в такой атмосфере, находясь на одном месте. Вот. К этому, конечно, обязательно надо быть готовым. Просто так, просто на мышцах, я думаю, это опять же тяжело сделать. Это нужно быть готовым ментально. Ви запрошуєте усіх бажаючих, хто захоче задати вам питання щодо ваших тренувань, щодо вашого харчування, можливо, хтось захоче приєднатися до вашого марафону. Да, там будуть ще дорожки, соответственно, можна прийти пробіжатися, можна задати вопроси, я вполне можу відповідати на бігу на всі вопроси, да. То есть, що касається біга на длинній дистанції, що касається питання. Цього разу це буде перший раз, коли ви берете таку дистанцію, як 5 годин, чи, можливо, ви вже репетировали таке, була репетиція? Ні, на прошлой неділі я один раз був в залі, скажу чесно. Я одразу пробіжав 3 часа. Скажу, що не сильно легко, але і для мене, в принципі, це вже нормальна дистанція. Я думаю, 5 часов вполне постижимо. Якою проходить ваша фізична підготовка? Можливо, якими вправами ви займаєтесь для того, щоб підготувати тіло до такого фізичного навантаження? Я бігаю ежедневно. Ежедневно бігаю. Тільки бігом ви проводите себе, свою підготовку? У мене біг і постійно це йога. Ну, как бы, і, соответственно, я і вело, і плавання. Здесь как бы, в комплексі все. І також закалювання. У вас особливий вид харчування, сироїдство. Хотілося б дізнатися, ви сказали, що це будуть або банани, або апельсини. Чому саме цей вид фруктів? Це залежить від ваших якихось смакових якостей? Чи, можливо, спеціальна дієта? Можна сказати, і мої предпочтення, і плюс ці фрукти, плоди, вони дають дуже багато енергії. Поэтому попробовав їх на дистанції, вони іменно для мене дуже добре підходять. Осінь – це такий перехідний період, коли у людей стається авітамінус, енергія також падає, немає ніякого настрою до чогось нового. Ось поділіться секретом, які фрукти та овочі варто вживати для того, щоб зранку прокидатися бадьорим і відчувати себе на усі 100. Так как я просыпаюсь очень рано, в 2 ночи, и в 6 утра я потом бегу, мне надо быть очень бодрым. Вот. И поэтому я рекомендую завтракать фруктами, потому что фрукты, они дают заряд на полдня, то есть до обеда вы можете спокойно на них находиться и заниматься физически. Только бананы и апельсинки, чи, можливо, ще ще інше можна додати? Любые абсолютно, какие вам нравятся. То есть лучше постоянно менять и, соответственно, чередовать. А щодо овочевої дієти, що ми можемо з овочів обрати з цього сезону? Овочі – це всесезонні овочі. То есть я питаюсь в основном сезонними продуктами. Угу.
Не потрібно обирати щось диковинне. Ні. Хочеться нагадати нашим телеглядачам, о котрій годині вони можуть завітати на 5-годинний марафон, і, можливо, декілька слів ваших до заохочення людей, чому варто обрати біг, як він може змінити життя. Будет проходить это в Соляные районы, ТРЦ Амстор, Джим Стайл Фитнес Клуб, второй этаж. Приходите, посмотрите, задайте вопросы. Что порекомендую, это больше двигайтесь, ведь в движении нам приходят все самые интересные идеи и ответы.